8 грудня у Дніпрі замінували одночасно три школи – 33-ту, 35-ту та 111-ту. Повідомлення про можливу вибухівку кожна з них отримала на шкільну електронку. Надіслав його анонім. Усіх дітей та персонали закладів евакуювали. На місці працювали кінологи. Чому у Дніпрі почастішали випадки фейкового мінування шкіл? Як реагують на ці повідомлення педагоги, діти та батьки? І що світить жартівникам? Детальніше у наступному сюжеті. Поблизу 35-ї школи вже кілька годин чатують служба порятунку, поліція та швидка. Кінологи перевіряють, чи справді у школі закладена вибухівка. Об 11-й годині нам поступив електронний лист на пошту з повідомленням, що нас замінували. Ми, директор Ірина Анатольовна, швидко зреагувала, зразу дала повідомлення по радіо. Нас мінують перший раз, тому я думаю, що це останній. Дай Бог, все буде добре. Учнів та дітей моментально евакуювали. Я грав у волейбол, прийшов із рук і сказав нам виходити, і все. Нічого не кажуть. Сказали тільки, щоб батьки приходили та забрали. Адміністрація школи батькам про мінування повідомила швидко. Ну, звичайно, я переживала, тому що такого ще в нашій школі не було, це перший раз, але як тільки змогла, так і забрала. А от для 111-ї школи, що поруч із 35-ю, це вже третє повідомлення про вибухівку за останній місяць. Усі вони фейкові. Сьогодні я побачила повідомлення на шкільній пошті, було написано, що сьогодні заміновані школа 33, 35 і 111. Дітей евакуювали дуже швидко і зараз діти знаходяться на стадіоні у дворі 23-го будинку. Школа до чергового міфічного мінування була вже готова. Учні та персонал відпрацювали шляхи евакуації. Дітей виводять дуже швидко, страшно, тому що непонятно, скільки це буде продовжуватися. Як-то треба міри якісь приймати, може фіксувати, я не знаю, робити якісь перевірки. Які люди заходять, які не заходять, теж це вже починає напрягати. Діти роздіти, голі. Окрім 35-ї та 111-ї, потрапила під хвилю мінування і 33-я школа на Троїцькій. Загалом евакуювали зо 3 тисячі людей. Це школярі та працівники шкіл. Під час обстеження приміщень шкіл, небезпечних для життя і здоров'я предметів, виявлено не було. Наразі вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Правоохоронці встановлюють причетних до анонімних листів про мінування. Такі жарти можуть закінчитися ув'язненням від 2 до 6 років, наголошують у поліції. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».